Це храм Святого Йосафата. У ньому знаходиться фабрика Святого Миколая. Перед початком роботи отець Орест Павліський помолився із волонтерами. Дуже щиро всіх вітаю, дякую вам за те, що ви знайшли час і сьогодні прийшли сюди, щоб ми розпочали, що вже продовжили, бо акція вже розпочалася, продовжили свою працю для того, щоб добро, милосердя, любов знайшли своє втілення в родинах, де є малі діти, які потребують нашої допомоги. Хай починається цей процес в цьому 2018 році. У нас є дуже багато справ. Ну, сьогодні ми зібрались для того, щоб пакувати пряники. Надіюсь, ви це знаєте. Чи пам'ятаєте ви головні наші умови перебування на фабриці? Це чисті руки. Дівчата, волосся, будь ласка, треба заплести. Ну і посмішка на обличчі. Ну, бо пряник потрібно робити з любов'ю. Волонтер, учасник акції «Миколай про тебе не забуде» Володимир Потоцький четвертий рік допомагає у зборі коштів і підготовці подарунків. Сьогодні він показує, як упаковувати пряники. Найактивніше долучається, як завжди, молодь. Ну, у нас на пакування пряників обмеження віку немає. Тобто можуть приходити діти, ну, з будь-якого віку і допомагати пакувати пряники. Коли ти бачиш дитини очі, яка чекає Миколая, і ти даєш їй подарунок, ну, це треба побачити, це треба відчути, це треба взяти подарунок, прийти і віддати це дитині. Упаковує пряники 19-річний студент Антон Хмеляр. Це дуже класно, коли ти можеш робити щось на благо іншим людям і безкорисно. Ми збираємо складники подарунків для потребуючих дітей. Це іграшки, солодощі, канцелярські приладдя та засоби особистої гігієни. Того, чого не вистачатиме, ми будемо докупляти за виручені кошти, які ми зберемо з продажу пряників. Пряники можна буде придбати завтра біля усіх храмів Української греко-католицької церкви по завершенні літургії. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш. Новини.